Відвідувачі свята фестивалять наповну. Цьогоріч чемпіонат з Богречу зібрав команди із Бергівського району, Ужгородського, Мукачівського, а також гостей зі Львова та Угорщини. У кожного свій особливий Богреч. Однак усі учасники, як один, кажуть, він повинен бути густий та гострий. Бограч – популярна страва національної угорської кухні, що так само вважається традиційною і на Закарпатті. Це гуляш, приготований з кількох видів м'яса із додаванням овочів, маленого перцю та спецій. Уже п'ятий рік поспіль на базі курорту Косино організовують кулінарне змагання із варіння цієї страви. Умови конкурсу незмінні. Команда має складатися із 4 чоловік, бути вбраною в національне угорське або тематичне вбрання, наварити на чемпіонаті не менше ніж 100 літрів бограчу. Загалом же призовий фонд чемпіонату – 75 тисяч гривень. Перше місце – приз 25 тисяч гривень, друге місце – приз 15 тисяч гривень, третє місце – приз 10 тисяч гривень. Так, у нас є приз глядацьких симпатій – 15 тисяч гривень. Це та команда, яка збере більше лайків, скажімо так. Оцінювало учасників журі, яке цьогоріч склали представники закарпатської влади. Головував, до прикладу, очільник Закарпатської ОДА Геннадій Москаль. А ще організатори фестивалю запросили відомого українського ресторатора Дмитра Борисова. Враження фантастичні. Я вважаю, що такі події взагалі це приклад для всієї іншої України, для нас, киян, як треба організовувати вже 5 років поспіль круті регіональні, гастрономічні різні такі події. Розповів один із членів журі про критерії, за якими будуть обирати переможця. По смаку, по гастрономічному підходу, по використанню регіональних спеціалітетів. Кухар каже, що справжній бограч – це ідеальний баланс солодкого і масного бульйону. Ми дізналися у головних кухарів команд учасниць, чим же вони будуть вражати і дивувати гостей свята та членів журі. Ніяких особливостей, от, окрім зайчика. Ми додали зайчика. Це наша така родзинка цього блюда. Чуть-чуть гостренький, оце саме головне, і щоб не був солодкий. У нас два види м'яса, у нас говядина розтушена, лапсар, так кажуть, венгрина, гомілочку говяжу. Много овощей, хороше м'ясо, вкусне. Учасники конкурсу кажуть, найважливіше журі для них – це гості фестивалю. А от відвідувачі куштували багато і самі визначили для себе своїх переможців. У білій формі, знаєш, вони дуже гарний бограш готують. У нас так на Західній Україні не заведено бограш. Через це ми все їдемо сюди, знаєш, щоб попробувати його. Не? А ми куштували кілька, ми скуштували 4 і вони були 4 прекрасні. Після п'ятигодинного процесу варіння бограчу журі приступили до дегустації та оцінювання. У результаті приз глядацьких симпатій отримала команда «Під дубом» із Ужгородського району. Вони подавали бограч-гуляш у хлібі. За це понад 4 тисячі відвідувачів фестивалю віддали їм найбільше голосів, а журі – грошовий приз у розмірі 15 тисяч гривень. Третє місце на чемпіонаті посіли минулорічні переможці – угорці із міста Орожгаза. Їхня винагорода – 10 тисяч гривень. Другий за якістю бограч на Закарпатті варять у селі Рафайлово. Туди йде 15 тисяч. А найсмачнішою визначили страву, що приготувала команда із села Косонь. Вони й повезли додому найбільший приз – 25 тисяч гривень. А секрет успіху простий, каже переможець. Це традиційний справжній бограч. Самий настоящий справжній бограч. Не дуже острий, легенький, натуральний. То одразу чувствується. Якщо передозирую фанати, набросають там всякі, то не виходить нічого.